Цікаві факти. Перші ліфти, згідно зі стародавніми свідченнями, існували вже у 236 році до нашої ери. Саме тоді давньогрецький учений Архімед побудував пристрій для підйому людей і вантажів із використанням сили людських рук. А ось перший справжній ліфт був сконструйований у 1852 році американським винахідником Елішею Отісом. І вже у 1857 році у Нью-Йорку з'явилися перші пасажирські ліфти. Отіс розробив не тільки механізм підйому та спускання, але й систему безпеки, що зупиняла кабіну в разі аварії. Цікаві факти.